падіння і ржавого лейтенанта. Алісі було страшно. Алісі було шкода старого. Але ще Алісі дуже хотілося пити і їсти. Вона скулилася у куточку ями і заплющила очі. І відразу ж побачила великий, більший за неї келих з лимонадом. Лимонад переливався через вінця, і шипучі бризки його стрибали по камінню. Аліса розплющила очі, щоб відігнати Мару. В ямі було зовсім темно, і тільки в нерівному чотирикутнику неба горіли зорі. Алісі спало на думку, що у сумці, про яку вона геть забула, може завалятися щось їстівне, або навіть тюбик зельтерської. Це, звичайно, були нісенітниці, і Аліса розуміла, що це нісенітниці. Та все-таки вона розстебнула сумку і, заумерши від можливої удачі, тихенько засунула туди руку. Але нічого не сталося. В сумці лежали апарат, мікрофон, носова хусточка і клясер з обмінними марками. І ще кілька черепашок та камінців, знайдених на березі. Згоря Аліса поклала один з них у рот і почала смоктати. Проте пити все одно хотілося. «Роботе!» – покликала Аліса. «Роботе! Я хочу пити!» Ніхто не звався. Може закричати голосно, так голосно, щоб усі ці роботи злякались і забігали, однак Аліса не наважилась. Вона бачила, як загинув старий, і розуміла, що роботи можуть убити і її, коли подумають, що вона викаже своїм криком їхню схованку. А що, як на острові взагалі немає води? Адже роботам вона не потрібна. Пити хотілося так, що горіло в роті, і голова здавалася великою і лункою. Аліса підвелася і обійшла свою в'язницю, обмацуючи стіни руками. З одного боку стіна була похилою, і Аліса спробувала видряпатись, але всіяна камінцями земля не втримала її, і вона зісковзнула вниз. Аліса злякалась, що роботи можуть почути, як вона вовтузиться в ямі. Дівчинка прислухалась, начебто все тихо. Але ж роботи не сплять. Один з них може зачаїтися біля ями, і коли Аліса вилізе, він ударить її. «Стривайте, я ж мікрофон!» Аліса дістала його з сумки і вставила у вухо навушник. В апараті щось дуже тихо потріскувало, але ні думок, ні голосів не було чути. Аліса покрутила коліщатку мікрофона, посилаючи його хвилі в різнобіч, проте так нічого і не почула. Отже, поблизу роботів нема. Аліса виплюнула камінець і зробила ще одну спробу вилізти з ями. Вона вминала ногами східчики у відкосі і, притискаючись животом до схилу, повільно повзла вгору. Було темно, камінці й піщинки скочувались вниз, ноги ковзали, і доводилося завмирати, розпластавшись, щоб утримати рівновагу. Подорож нагору здавалася Алісі нескінченною, і вона вже почала думати, що ніколи не вилізе з цієї ями, як раптом руки її, простягнуті вгору, замість стіни зустріли порожнечу. Аліса виповзла на поверхню острівця, і хвилини зо дві лежала, відпочивала і слухала, чи не йде хто-небудь. Тихо. Тепер треба вирішити, з якого боку може бути вода, якщо вона є на острівці. Аліса вирішила, що коли вода тут є, то вона повинна врешті-решт стікати з острова в море. І через те найкраще обійти острів довкола. Вона порачкувала до моря і присіла за каменем. Зійшов місяць, і море було розрізане місячним сяйвом навпіл. Місячна доріжка стелилася до далекого берега і впиралася в чорну смугу гір. Серед гір блимали різноколірні вогники будинків і наметових таборів. В одному місці на березі горіло багаття, і білий стовпчик диму від нього було ясно видно на чорному тілі гори. «Пізно спати не лягають», – подумала Аліса, не здогадуючись, що багаття горить у таборі туристів тому, що на багатті висить казанок з чорною кавою. Групи, які повертаються з пошуків Аліси, п'ють цю каву, аби не заснути. З неба простягалася до краю води смужка прожектора з невидимого в темряві флаєра. Промінець обмацував бухточки. Це теж шукали Алісу. А жменька вогників навпроти острівця означала зовсім не освітлений будиночок і не карнавальний похід. Кіношники і рятувальники обнишпурювали берег бухточки, де було виявлено півгодини тому сліди роботів.
Алісі закортіло пірнути у воду і попливти до далеких вогликів. Та вона розуміла, що втоне, вона дуже стомилася і ослабла без води і їжі. Перехвилювалася, і руки рухались, ледве-ледве, не слухались, і навіть коліна тремтіли. Щойно Аліса вирішила продовжити свою подорож у пошуках води, як неподалік пролунали важкі повільні кроки. Один з роботів спроквола спускався до моря. На мить його силует затулив місячну доріжку, і Аліса впізнала по кашкету шефа робота. Він підійшов до води і зупинився, з хрускотом піднявши залізні руки і схрестивши їх на грудях. Тепер Алісі ніяк не можна було вилазити з-за каменя. Робот неодмінно почув би її. А шеф усе не йшов. Він стояв на березі, дивився на вогники далекого берега і, напевно, думав, може, варто узнати його думки. Аліса тихенько дістала навушники з сумки, повернула коліщатку на мієлофоні, аж поки настроїлася на думки робота. І ось їх уже ясно чути. Робот думав поволі і зі скрипом. «Десант. Треба висадити десант до світання. Вони не чекають нападу. Вони полягають спати, захопимо зброю. Де ж підкріплення? Нема підкріплень, нема зв'язку з центром. Завтра буде зв'язок. На острові у фортеці залишимо охорону. Полонені працюватимуть. Людину маленьку треба ліквідувати і в воду, щоб слідів не було у воду. Завжди треба кінці у воду. Крим плацдарм. Післязавтра на Москву. Я лейтенант, сказав раптом роботу голос. Я підвищую себе у лейтенанти. Завтра підвищу себе у майори. І знову думки. Ми звільнимо усіх полонених роботів. І армія моя непереможна. Пора підіймати по тривозі. Ні-ні, спочатку сам ліквідую маленьку людину. Вона занадто багато знає. Робот перестав думати, опустив руки, вдаривши із дзенькотом себе у боки, і пішов на гору до в'язниці, з якої Аліса так недавно вилізла. Аліса збагнула, що тепер не до води. Треба сховатися, поки її не знайшли. Вона вискочила з-за каменя і побігла вздовж берега, шукаючи надійного укриття. Але острівець був голий, і обнишпорити його можна було за 2 хвилини. Між каменями темніло заглиблення. Аліса пірнула туди і завмерла. Стурбовані роботи так гупили по острівцю, що почався невеликий землетрус. Ось кроки робота все ближче і ближче. Гуп-гуп-гуп. Зупинилися біля Алісиного сховища. Невже вона погано сховалася? Яскраве світло вдарило в очі. Робот запалив фару на повну потужність і шарив її променем по камінню. «Тут!» – крикнув він. «Людина, я тут!» Залізна рука простяглася до Аліси, і вона спробувала ухилитися від неї, притискаючись до стінки. Рука пройшла за сантиметр від Алісиного обличчя і вдарилася простягнутими вперед пальцями об камінь. Аліса скористалася секундною заминкою і, подряпавши плече об іржаву ногу, вибігла на берег. І відразу ж їй в обличчя вдарило світло прожектора другого робота. Її помітили. Аліса металась по берегу, ухиляючись від простягнутих рук, від каміння, яке кидали у неї. Правда, не дуже влучно ці залізні солдати, але кільце стискалося. «Бери живою!» – гукнув лейтенант робот у неї над самісіньким вухом. І Аліса скоріше відчула, ніж побачила руку, що тяглася до її голови. Діватись було нікуди, і в цей момент між залізною рукою і Алісою з'явилася друга рука, блискуча, біла, тонка рука пластикового робота. «Біжи!» – сказав він. «Біжи прямо! Ми затримаємо!» Аліса послухалась його, і той ж миті прожектор, що світив їй в обличчя, погас. Це другий пластиковий робот кинувся на уперейми солдатові і розбив прожектор. Аліса вдарилася носом об щось тверде, пробігла кілька кроків, зупинилася перевести дух і оглянутись. Вона стояла на березі біля самої води. Ззаду, освітлені місяцем, ворушилися незграбні фігури, і можна було розпізнати пластикових роботів. Вони нижчі на зріст, тонші, ніж солдати, але рухалися куди швидше і проворніше. Залізні роботи молотили пластикових по головах і плечах, однак зовнішня тендітність пластика зовсім не означала, що він був піддатливий за солдатську броню.
Із зграї роботів вихопився лейтенант і побіг за Алісою. Певно, він не випускав її з виду. Пластиковий робот, помітивши його рвок, високо підстрибнув і впав йому під ноги. Лейтенант спіткнувся і з гуркотом покотився по камінню. З води, метрів за 20 від берега, чорним кутом стирчав ніс напівзатопленої баржі, на якій роботи припливли на острів. Ось де можна сховатись. Аліса зайшла в воду, піднявши високо над головою сумку з міелофоном, і як тільки вода сягнула грудей, попливла, підгрібаючи однією рукою і намагаючись не створювати ніякого шуму. Сумка виявилась важкою, і дуже хотілося кинути її у воду, та Аліса знала, що міелофон – цінний апарат, і треба його обов'язково зберегти. Плавала Аліса непогано, і навіть зараз, стомлена і побита, дісталась до чорного носа хвилини за 3, перебралась через борт і всілася на краєчок рубки, що опускалася в воду. На березі шум бою вщухав. Залізні роботи доламували своїх пластикових суперників. Усе-таки їх було як-не-як 10 штук, і вони були спеціально пристосовані для того, щоб убивати. Пластикові ж роботи добре вміли готувати їжу і носити речі. Тільки на бій закінчився, біганина залізних роботів поновилася. Вони виявили, що бранка зникла і знову загупили по острову, розшукуючи її. Ось один підбіг аж до берега навпроти баржі і освітив фарою пісок, щоб знайти сліди. Алісі було холодно і хотілося пострибати, аби зігрітись, а доводилось сидіти і не рухатись. Стикотіння флаєра почулося майже над головою. Флаєр запалив прожектор і нишпорив ним по острову. Роботи завмерли і замовкли. Промінь ковзнув по берегу, по баржі, та Аліса не посміла ворухнутися і привернути увагу льотчика до себе. Раптом тоді роботи здогадаються, що вона ховається так близько від них, і заберуться на баржу раніше, ніж надійде допомога. Тепер Аліса не мала сумніву, що флаєр було послано її друзями. Її розшукують і неодмінно знайдуть. Але зараз важливіше було інше. Треба попередити людей на березі, що роботи збираються отут почати наступ, а люди ж там, туристи і відпочивальники, навіть не підозрюють, що роботи можуть нападати на людей. І роботи захоплять їх зненацька і можуть кого-небудь убити або поранити. Шкода, що не пощастило знайти, де у них схований човен, хоча човен вони, як сказав шеф, охороняють. Доведеться, мабуть, пливти до берега, вирішила Аліса. Можливо, я не втону і тоді встигну раніше за роботів. Тільки треба це зробити непомітно, зачекати, аж поки вони перестануть шукати. Флаєр полетів, і роботи, увімкнувши прожектори, нишпорили променями по воді, гадаючи, напевно, що Аліса спробувала попливти з острова і не встигла відпливти далеко. «Людина могла сховатися на баржі», – озвався раптом виразно скрипучий голос на березі. «Але ми гаємо час, пора в похід. Спочатку вб'ємо людину. Перевірте баржу». Кроки роботи стали віддалятися по березі. Аліса зрозуміла, що більше чекати не можна. Вона сховала сумку з міелофоном у заглиблення на палубі баржі, сподіваючись, що роботи в поспіху не знайдуть апарата. Потім вона спустила ноги за борт, повисла на руках і, відірвавшись від борту, відразу пішла вглиб. Випірнула і попливла до берега. Аліса ще не встигла висохнути, на вітрі було холодно, і вода через те здалася їй у першу мить теплою, ніби її спеціально нагріли. Аліса пливла, і їй здавалося, що тут повинен пролунати ззаду крик «Он вона!» Промінь прожектора має наздогнати її. І коли промінь прожектора справді настиг її, і спіймавши у скляне око мокре ясне волосся, поплив поряд із нею, вона навіть не здивувалася і не дуже злякалася. Вона просто попливла швидше, хоч і розуміла, або принаймні мусила розуміти, що так їй довго не протриматись. «Он вона!» – догнав її голос шефа робота. «Зброю до бою!» Аліса не оберталася, але і без того вона відчувала, як роботи напинають великі луки. «Взззззз!» – просвистіла збоку стріла, друга плюснулась у воду далеко попереду. Аліса відчула, що стомлюється. «Ще трішки», – говорила вона собі. «Ну, зовсім трішки, берег близько». Але вона обманювала себе. До берега було ще дуже далеко. «Спускайте човен», – наказав шеф-робот. «Шкода, немає в мене мого вірного пістолета. Я б'ю з нього без промаху на 1000 метрів».
Аліса навіть здивувалася, як добре вона чула слова робота, хоч серце її стукало так гучно, що, здавалося, молоточки б'ють по скронях. «Заводь!» – доганяв її невблаганий голос. «Вперед!» «Все загинуло!» – збагнула Аліса. Їй стало дуже жаль себе, бо тепер вона ніколи не полетить у Париж на свята, і ніколи не приїде знову до школи, і ніколи не проїде доріжкою, яка веде туди, куди ти захочеш. Вода стала раптом ненадійною і холодною, як повітря, і перестала тримати її, затягувала вглиб, і руки відмовлялися гребти, і ноги повисли, як неживі, і теж потягли вниз. І Аліса подумала, що все одно ні Герман, ні тато ніколи не дізнаються, що з нею сталося. Вона побачила, відкинувши назад голову, в останні зорі, і цієї миті щось тверде легенько вдарило її знизу і виштовхнуло на поверхню. Аліса спробувала вирватись, не розуміючи ще, що з нею трапилось, але пругка поверхня, яка виштовхнула Алісу, не піддавалася і далі несла Алісу вперед, до гір. Якби не було так темно, Аліса відразу здогадалася б, що її підхопили дельфіни. Проте вона так стомилася і погано розуміла, в чим річ, що минуло, напевно, з півхвилини, перш ніж до неї дійшло, що вона вже не пливе сама, а мчить до берега на своєрідному кораблі, на спинах двох дельфінів, що притулилися боком один до одного. Їхні спинні плавники були стінками люльки, і простягнуті вперед Алісині руки лежали на їхніх випуклих лобах. Аліса не сміла підвестись і подивитись, що відбувається ззаду. Раптом дельфіни розпливуться, і вона впаде знову у воду. А вона чудово знала, що у воді їй не протриматись, і хвилини ноги й руки були як ватяні. Ззаду почулось легке стикотіння човнового мотора. Отже, роботи і далі переслідували її. «Скоріше», – прошепотіла Аліса дельфінам. «Нам треба якнайшвидше встигнути до берега, а то вони почнуть убивати людей». «Добре», – промовив раптом один з дельфінів. Він говорив через силу, ледве вимовляючи людські слова. «Не бійся, ми хутко». «А всі думають, що ви не вмієте розмовляти», – зраділа Аліса. «Ми вчимося», – сказав дельфін. Смуга світла наздогнала дельфінів і освітила їхні блискучі спини і Алісу, що лежала між плавниками. «Уперед, мерщій!» – кричав шеф-робот. «Вони не втечуть!» Дельфіни попливли ще швидше, але все-таки Аліса відчувала, що берег наближається повільніше, хоч ледь-ледь, але повільніше, ніж човен з роботами. Прожектор із човна вже не відпускав дельфінів і впевнено йшов за ними, коли вони намагалися повертати, щоб вийти із світляного кола. Поряд у воду впилася важка стіла. Роботи обстрілювали дельфінів. «Дуже лихі», – сказав дельфін і пирхнув. «Лихі люди, таких не знаємо». «Це не люди», – озвалася Аліса. «Це божевільні роботи. Вони хочуть убивати всіх людей. Їх треба негайно зупинити і попередити людей, а то вони можуть такого накоїти». «Роботи», – мовив дельфін. «Машини, машини роблять люди. Це, напевно, давні машини, і вони попали у воду і зламалися. Скоріше, скоріше!» Човен був уже зовсім близько, і Аліса, оглядівшись, побачила, що ніс човна і білі бурунці з його боків ясно видно на тлі чорної води. «Вони нас доженуть!» – вигукнула Аліса. Це було вже зовсім страшно. Дельфін хрюкнув гучно і сердито. Поряд Аліса скорше відчула, ніж побачила, з'явилися над водою спини інших дельфінів. Один з них і пішов на зустріч човну. «Дивися!» – раптом скрикнув шеф-робот. «Торпеда! Стріляй!» Біла стріла, яку було видно здалеку, просвистіла і впилася у тіло дельфіна. Все це відбувалося дуже близько. Вона назавжди запам'ятала цю сцену. Непевні, метушливі промені прожекторів, чорні спини дельфінів, бурунці, піна і короткий окрик умирущого дельфіна. Аліса поглянула вперед. Миготливий промінь прожектора висвітив скелю попереду, і вона зрозуміла, що берег уже близько, зовсім близько, але дістатись до нього дельфіни не встигнуть. «Кожному по ордену!» – не вгавав шеф-робот. «Живою чи мертвою?» І раптом дельфіни, котрі везли Алісу, різко звернули вбік,
І на якусь мить човен опинився зовсім поряд, і Аліса надто виразно побачила, як решта дельфінів, вона не знала, скільки їх, може 10, може 20, темною масою вдарили човен у борт. Човен різко накренився, зачерпнув бортом води. Роботи кинулись до другого борту, щоб утримати рівновагу, але це тільки прискорило загибель їхнього корабля. Човен перевернувся, і лише секунду чи дві шефу роботу пощастило втриматись на поверхні, чіпляючись за вислизливий борт. Решта роботів пішли на дно, як залізні молоти, та зрештою так воно і було, вони ж були залізні. Шеф проскрипів відчайдушно: «Я фаталіст, врешті-решт!» Хвилі від човна розбіглися в різнобіч, і тільки дно його виглядало з води, немов би серед чорних дельфінів затисався білий, у кілька разів більший за інших. В наступну секунду дельфіни розвернулися, і ніби нічого не сталося, підпливли до берега, підпливли хвацько і граційно, іначе жартома вигнули біля смуги піску свої чорні спини і підкинули Алісу у повітря. Вона впала на пісок і хотіла засміятися, але заплакала і ніяк не могла зупинитись. Дельфіни крутилися під берегом, вистрибували з води, пирхали, а Аліса ревла ревма. Аж раптом запала тиша. Така тиша, якої давно не було. Небо над морем почало сіріти, травнева ніч коротка. Човен кудись подівся, певно, забрали його прибережною течією, або потягли з собою дельфіни. І вітрець, піднявшись на ранок, був таким тихим і лагідним, що ледь-ледь ворушив Алісине волосся. І якби не нудний біль у подряпаних ногах і руках, не смертельна втома і спрага, що повернулася у тиші. Могло б здатись, що вся оця ніч тільки приснилась Алісі. Аліса зітхнула і підвелася. Підводитись не хотілося, але треба було повертатись до табору кіношників. Вони ж, мабуть, збожеволіли від хвилювання. Аліса поплилася вгору, щоб зверху подивитись, з якого боку намети. Тут, на півдорозі до табору, її і зустріли рятувальники спеціального загону водослужби. Вони збирались, як розводнятиметься, почати прочісувати морське дно. Удень, виспавшись, уся обклеєна пластиром і обмазана лікувальною маззю, Аліса вкупі з кіношниками вирушила на острів. Катер відчалював із бухти, на берег якої вже були повитягувані і лежали у ряд колодами потонулі роботи. Поряд з одним із них валявся лук. Допитливі, що зібралися з усього узбережжя, обступили стіною залізні трупи, зумкотіли стереокамерами, голосно дивувалися. Аліса сховалася за спину Германа, щоб її не впізнали і не почали ставити дурних запитань. Ще на світанку її фотографували для ранкової газети, і весь Крим уже знав про її пригоди. Берта, що примчала з Москви на метро, була вдягнена у фіолетову перуку і живе плаття з венеріанських водоростей, яке міняло колір та малюнок щохвилини. Берта дріботіла поруч з Алісою і допитувала її так ревно, що Германові доводилося ввічливо відтісняти її. Острів був запустілий, вітер гудів у руїнах. На ящику в резиденції ржавого лейтенанта валялися великі ножиці і бляха, з якої він вирізав нагороди. У кутку купою деталей та одягу лежало те, що іще вчора було симпатичним дідусем-кінороботом. Аліса показала журналістам і Германові яму, у якій вона сиділа. На одній із стінок її, тій, що була похилішою за інші, збереглися виїмки-сходинки, якими Аліса вибралась на волю. На зворотному шляху заїхали на напівзатоплену баржу і взяли звідти сумку з міелофоном. Острів меншив і меншив, зникаючи у морі. Катер підходив до берега. Пригода скінчилася. Зовсім недалеко від берега катер наздогнали дельфіни. Вони пливли якийсь час поряд, граючись і пірнаючи, як прості нерозумні риби. Потім дельфіни повернули до моря, а один з них відстав, обернувся до катера і сказав тонким голосом: «Добре, Алісо, до побачення! Дякую!» – крикнула йому Аліса. А Берта спочатку не повірила власним вухам, а коли повірила, замліла.